Поле Полтавської битви. 300 років тому на цьому місці зустрілися армія Карла XII та Петра I. Тут відбулася битва, яка, як кажуть історики, змінила майбутнє Європи. Кожна кругла дата баталії залишає за собою пам'ятник. 300-ліття запам'ятається цією ротондою. Автор проєкту пояснює задум з прапорами трьох країн, які брали участь у битві. Бік Києва дивиться український, бік Стокгольма дивиться шведський, бік Москви дивиться російський. Валерій Триубов – головний архітектор реконструкції заповідника, а одночасно і радник мера Полтави. Полтава ні в якому разі не святкує 300-ліття. Полтава відзначає історичну подію, пам'ять учасників цієї битви. І цей акцент є головним акцентом. Попередні роки Полтава святкувала, і в цьому слові багато хто бачив імперіалістичний підхід Росії до трактування історії. Якби не Петро, була б тут Швеція, каже пенсіонер Валерій. Полтавська битва для мене – це велике событие, яке показує непобедимость славян. Не прав тот, хто забиває клин між славянами. Пан Валерій має на увазі шведського короля Карла XII, який програв Полтавську битву, а пізніше і Північну війну. Для Швеції це кінець шведського великодержав'я, Швеція перетворюється в звичайну країну. Українські козаки у далекому 1709 році опинилися по обидва боки конфлікту. А як сьогодні полтавчани оцінюють битву? Ми хотіли виграти свободу на чолі з Карлом, але, на жаль, але ті результати нам плачевно відгукнулися, тому що у нас було знищено гетьманська столиця Батурин. У нас на цьому майдані, де біля пам'ятника слави, кожного п'ятого рубано шаблею ті, хто був з Мазепою. Пам'ятники виконують свою функцію, пам'ятають історію. А ось жителі Полтави помалу змінюють своє ставлення до неї. І хто зна, може не за горами пам'ятник Івану Мазепі.